Молитва 100% важлива для українського народу, тому що Господь до дерева життя допустить народи. Ну, народи. Ми в місто, яке будує нам Бог на небі, ми зайдемо народом. Не поодиночку, а тільки народом. Тому молитва 100% важлива, як за народ, за єдність народу, за щоб ми були єдині, не ділились на конфесії. У мене одне свідчення, яке було буквально днів 5-10 назад. Відправляємо групу евакуації, ми сидимо в штабі. Я беру телефон і записую в церкву звернення. Кажу, церква, моліться, тому що йде евакуація, зараз будемо евакувати 300-х. Ну, там дуже скрутна ситуація. Всі машини, що заїжджають забирати 300-х, вони повертаються 100% на спущених колесах. Машини дуже в тяжкому технічному стані машини повертаються. Коли всі почули, що я попросив, щоб молилися за евакуацію церкви, братам церкви, там особисто багато кому поскидав групу, прийшла через 2-3 години евакуація, і машина виїхала на колесах, на накачаних. Ну, навіть FPV-шки було 4 прилітало, і вони падали рядом з машиною, і вони не розривалися. Ну, це реально свідчення, і тому в штабі говорили хлопці, що дивіться, як пройшла евакуація, тому що церкви молилися, і вони там хрестики, кулаки тримали за нашу. Ну, вони по-своєму говорять, але вони розуміють і бачать, що таке молитва. І після цих випадків часто звертаються, помолись за те. Це дуже важливо і це єднає. Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.